Ранок 9 березня у Рівному розпочався з поезії Шевченка. На свій виступ чекає 13-річний Дмитро. Зі сцени школяр декламуватиме Давидові псалми. Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм, поможи нам! Ізбави нас вражої наруги, поборов ти першу силу, побери же другу, ще лютішу, встань же, Боже! Скою будеш спати. Шевченко для мене є великим взірцем, великим генієм. Він дав духу всім українцям не здаватися і йти далі до своєї мети. В день народження Кобзаря на центральному майдані влаштували поетичний марафон. Адже сьогодні Шевченкові слова актуальні як ніколи. Зараз дуже шанують твори Шевченка. Раніше ми знаємо, що забороняли його і декламувати, і взагалі твори читати. А зараз в нашій країні все відновилося, тому що люди прозріли, бо кожним порухом своєї душі він дбав про рідну землю. І весь свій могутній талант присвятив служінню своєму народові. У 202-гу річницю з дня народження Тараса Шевченка його пам'ятник встелили квітами. Організатори урочистостей називають Кобзаря духовним батьком українців. І щиро вірять, що постать генія стане взірцем для сучасників. Люди, скажімо, вже такого віку, десь літнього віку, вже сформовані, вони мають вже свої переконання, їх дуже важко в чомусь переконувати. А молодь, саме виховуючи на ідеях Шевченка, ми ставимо ту справжню мету, яку ми поставили, щоб Україну справді збудувати незалежною і соборною. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Цей 21-й невгомонний вік. За вихрень безліч, тиші ані трохи. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».